Протягом останніх 3 років продажі мандаринів стали для українців не дуже успішними. Ціна на цей вид цитрусових істотно підскочила. Так, в 2015 році імпорт склав всього 112 тисяч тонн, що майже наполовину менше, ніж за минулі роки. Але поступово ситуація вирівнюється, а ціни стають прийнятними. За минулий сезон в Україні везли 150 тисяч тонн мандаринів на суму близько 95 мільйонів доларів. Зараз же постачальники сподіваються отримати результат не гірше. Що ж стосується грузинських цитрусових, які вже продаються, то до їх якості претензій немає. Це дійсно хороший продукт, тому що росте, в общем-то, він на відкритих площадках, росте в хороших рощах мандаринових. І, в принципі, завжди грузинські мандарини вважалися, вони більш демократичні. З першими поставками традиційно підскакує ціна. Зараз вона в середньому коливається від 40 до 50 гривень за кілограм. За прогнозами експертів, вартість почне знижуватися тільки через кілька тижнів. Тоді на наш ринок почнуть возити мандарини з інших країн, таких як Туреччина і Марокко. А значить, буде конкуренція. Але ось про якість цих мандарин поки говорити не доводиться. Я вважаю, що зараз треба звертати увагу на продукцію бувших стран Совєтського Союзу. Тому що кожна із республік тепер стала абсолютно конкретною страною, і, звісно, вони борються за свій продукт. Повністю ціна зможе впасти тільки до Нового року, адже саме тоді українці починають масово закуповувати мандарини до новорічного столу. За приблизними оцінками, найнижча ціна за цитрусові зупиниться на позначці в 20-25 гривень за кілограм. І розраховувати на зниження не варто. Я думаю, що в повному об'ємі будуть мандарини, в повному об'ємі, тому що Україна достатньо привлекательна країна для того, щоб возити сюди продукцію. Україна ще при всіх наших негараздах, все одно ми ще можемо, ми платіжоспособні, і всі українці пікуться о своєму здоров'ю. Всі, хто зможе приобретати ці мандарини, вони будуть приобретати по такій ціні, як вона є. Ну, к сожалению, що буде і категорія людей, які не зможуть приобрести взагалі нічого, тому що ціна буде для них велика. Отже, навіть якщо ви дуже любите прекрасні мандарини, поки варто почекати. Адже правильне співвідношення ціни та якості з'явиться тільки через кілька тижнів. Ось тоді ви зможете повною мірою насолодитися солодкими цитрусовими за прийнятною вартістю.